Тут діти зможуть гратися та займатися мистецтвом, а також навчатися за допомогою новітніх девайсів. У Чернівцях відкрили громадський центр «Простір дружній до дітей, молоді та сімей». Детальніше про те, що приготували для малечі та юного покоління, розповідаємо далі. Все для дозвілля і навчання. У Чернівцях відкрили громадський центр «Простір дружній до дітей, молоді та сімей». Це місце, де діти можуть відчути себе в безпеці та відволіктися від війни за допомогою ігор та мистецтва. Загалом дітки приходять від 4 років, щоб вже дитина могла або щось ліпити з пластиліну, або малювати, або граємо якісь рухливі ігри, ви бачите, тут і ще в іншій залі, там багато кубиків, ковриків, інших іграшок, які допоможуть дітям відчути командний дух з однієї сторони, а з іншої сторони розвинути дрібну моторику і якось разом спільно провести час. Окрім того, діти матимуть можливість отримати вагому допомогу в освіті, адже для них відкрили ще й цифровий навчальний центр. У ньому юні відвідувачі можуть займатися за допомогою девайсів, таких як ноутбуки та планшети. До того ж, тут є спеціальний персонал, який підтримуватиме дітей у цьому процесі. До цього простору можуть звернутися всі діти, які потребують і які хочуть навчатися додатково або мати додаткові навички, і ті діти, в яких немає девайсів, і які приходять і користуються цими приладдями безпосередньо в цьому центрі. Ми не замінюємо учбовий процес, а допомагаємо освітньому процесу бути безперебійним. В нас також в зимовий період є генератори, є екофло, де діти, які не мають змоги або не будуть мати змогу в електростанціях, або не буде електричества. 14-річний Сергій побував на відкритті громадського центру. Його зацікавила можливість займатися навчанням за допомогою новітніх девайсів. Мені дуже сподобалося привітання, урочисте, все дуже цікаво. В моїй школі також є Save the Children і нас англійською мовою. І нас цьому навчили, і мені дуже все подобається. Це може легше вивчати англійську мову і інші, вдосконалювати її. Відвідувати громадський центр можуть як діти внутрішньо переміщених осіб, так і юні буковинці. Ми зробили його інклюзивним. Ви бачили при вході і пандусі, і інклюзивні вбиральні. Тобто будь-які діти, які проживають на даний момент в місті Чернівці чи області, мають можливість, чи навіть діти, які приїдуть на певний час, мають можливість сюди прийти і спільно проводити час. Наш орієнтир на те, щоб діти мали змогу тут інтегруватися в громаду, внутрішньо переміщені, комунікувати з іншими дітьми, місцевим населенням, місцевими дітками. Там могли дружити, обмінюватися якоюсь інформацією, комунікувати. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.